Доброго ранку, в кого ранок, в кого день, доброго дня всім. Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. А в мене ранкова кава і ось такі літні яскраві барви. Ягодки, лохина, малина, персики. Ще радує літо такими смачними фруктами. Ну, як завжди, обов'язково переходимо до наших орхідей. Покажу вам підвіконня, яке я приготувала до цвітіння. Це дорослі орхідейки. Ось такий вигляд вони мають. Квітконоси пообрізала, залишила по три. Ну, в декого по три, в декого по чотири почечки, щоб нарощували свої нові квітконоси. Тут в мене і просеко, і Манхеттен, і леді мармелад. Так. Ну і ще деякі орхідейки, які залишаються на дорощування своїх квітконосів в осінь і в зиму. Ну, а сьогодні я вирішила все ж таки зробити деяку пересадку, про яку я вам зараз розповім. Сьогодні в мене на столі такий ось творчий безлад. Напланувала собі пересадки, зібрала підлітків, яких робила недавно огляд і зрозуміла, що треба їх трошечки з їхнім корінням привести до ладу, тому що стирчать корінці в різні сторони, а мені б хотілося їх заправити у посадку. Тому прийняла рішення їх пересадити. Ось такі горщики, які я люблю. Ось так, сюди. Всі пересадки вам показувати не буду. Трошечки покажу і скажу, що приготувала. Приготувала кокосові чіпси, приготувала кору пінія, крупна фракція такої галтованої кори 18-25 і кора з мікрокоризою. Хочу їх змішати. На низ хочу покласти ось таку крупненьку. І потім буду мішати і робити їм таку посадочку. Що, моя киця, ти прийшла допомагати мені, так? Чи ти їсти хочеш? Проголодалася вже, зголодніла? Зараз, зараз і тебе покормлю. Так що сьогодні будуть такі справи в мене. А оці в стіклі стаканчики я теж хочу попересаджувати їх в такі горщики. В общем, зробити такий обмін, ченч, поміняти місцями, тому що вже не вистачає в мене горщиків ось таких. І я їх останнім часом не зустрічаю. От. І тому, ну, якраз уже і пора трошечки їх звідсіля вже повитягувати, дати їм другі домівки. Так що будемо пересаджувати. Так, витягла ось перший біглібчик. Бачите, тут у нього такі активні корінці, але є і трошечки пропавші, сухенькі, які я хочу відрізати. Багато різати не буду, тільки-тільки те, що сухе. Ось бачите? Ось отак. Прибираю. Так, ну і там
видно вам чи ні. Там теж є під шийкою такий сухенький. Сухенький корінець. Так, все. Більше нічого не трогаю. Цю кору, в якій він був, я її назад і покладу. Але на низ хочу покласти ось такої крупної кори. Ось так. І обережно присаджуємо, заправляємо, щоб нічого не зламати. Трошечки прокручую. Орхідейку тримаю, а горщик прокручую. І ось так орхідейка підсіла. Так, оце ще тут трошечки. Хочу сухеньке урізати ось тут. Ага, воно так пішло туди. Так, ну добре, ось так. І тепер поступово наповнюю горщик тією ж корою, в якій вона була. Трошечки додаю нової кори і кокосових чіпсів. Розтукую в горщик. Так. І всі корінці у нас в ідеалі повинні присипати бути. Пересаджувала я біглібчик Вейл, або ще його називають Валі. Спот Леопард метелик. Потім Джанет Брендон метелик. Потім Бігліп Мікі. Так, метелик Грін Епл. І Літл Мері метелик. А це Сого Вейкер. Теж метелик. Підживлю листячко ось такою підживою, чистий лист. Я її перелила в таку баночку. У мене тут як туман
Мілка розпилює, а поливати буду через 2-3 дні, коли просохне корінячко, тому що перед пересадкою корінячко я все полила. Все, закінчила я грандіозну пересадку. Спорожнила оці скляні стаканчики і поставила туди орхідейки, які тільки отримала. Я їх не пересаджувала, а просто вони будуть там зберігатися і будуть розвивати свою кореневу систему там. І поступово я їх буду поїти водичкою, щоб вони тургор набрали гарний, ну і корінці пішли розвиватися добре. З цими орхідейками теж маю надію, що буде все добре. Деякі корені були гнилуваті, я позачищала і для себе зробила такі висновки. Це мої власні висновки, нікому я їх не нав'язую. Але ж для себе я вирішила, що все ж таки, коли додаєш мох підліткам, це такий стає вологоємкий ґрунт. І дуже-дуже добре треба його просушувати. Тому що я вважаю, що у мене деякі корінці із-за того, що деякий, можливо, період не дуже добре ґрунт просихав. Нічого я не втратила, ніякі орхідейки з підлітків, але ж все-таки корінці деякі пропали. Ось, і тому я вважаю не брати прям таку крупну-крупну кору, да? А брати середню фракцію, брати кокосові чіпси, трошечки додавати їх і добре просушувати ґрунт, і щоб побільше було таких повітряних карманчиків в посадці, і не дуже набивати горщик корою, щоб орхідейка дихала. От. А коли ми починаємо забивати кокосовим волокном, мохом дуже сильно, тоді і загнівають корінці, не встигає ґрунт просихати, і тоді можуть бути такі казуси. Це я для себе таке зробила, не знаю, у вас свій досвід є, своя температура, своя волога в кожній квартирі, тому ви вирішуйте самі, але це моє спостереження, мій власний досвід, тому захотілося з вами поділитися. На цьому відео буду закінчувати. На все вам добре. Дякую вам за все. Пишіть, коментуйте. Гарного вам дня і до побачення.